швидкий потяг Краматорськ-Львів прибуває на третю колію. Після чергової ротації повертається додому водій швидкої допомоги тернополянин Василь Дрозд. Додому хочу, бо півроку вдома не був. Чекає дружина, чекає дитина, в мене син Владислав. Вже п'ята ротація. Мене ледве відпустили додому. І так що, напевно, перед Новим роком знову поїду. Сьогодні у Василя перший робочий день. На третій підстанції Центру екстреної медичної допомоги, де працює чоловік, його зустрічають колеги. Я хочу взяти. Візить акуратно і швидко. Чотко з баму на дружбу 3-4 хвилини ми вже там. Це дуже важливо, тому що кожна хвилина важлива для доставки пацієнта в лікарню. У вас як професіонал дуже високого класу, як водій. І допомагає на викликах. Я знаю, що він поможе в будь-яких випадках. Водієм швидкої Василь Дрозд працює третій рік. Коли почалася повномасштабна війна, каже, зрозумів, має бути там, де зараз потрібен найбільше. У нас тут є фельдшер Віталій Гаколо, він тоді з перших поїхав туди на схід. І я з ним зв'язався, спитався, чи потрібно туди водія. Він мені дав контакти. Я чекав 2 тижні, не міг дочекатися. 24 червня я виїхав з Тернополя на Київ на підготовку. Після підготовки зразу ми вирішили всі на схід. Чоловік показує відео, яке зняли дорогою до пункту призначення. Їхали ми через Ізюм. В Ізюмі всі будинки знищені, спалені. От будинок стоїть, прильот був серед будинка, там під'їзд або 2 під'їзди немає. В лимані так само, все розбите, все спалено, все знищено. У складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова Василь потрапив на Донеччину. Вивозив важких поранених, яких військові забирали з поля бою. Зателефонували нам, щоб ми приїхали на точку перехвату, щоб забрати бійця пораненого. Він був дуже важкий, йому осколок залетів через вухо в голову. Терміново треба було завести його в лікарню, йому потрібна була операція. Тоді випав сніг, то було на початку листопада, дорога блистить і була... Дорога гора і вверх, і я знав, що я по цій дорогі не проїду, це 100%, а другою дорогою друга обстрілюється. Прийняли рішення їхати там, де обстрілюється, на Бахмутський напрямок. Дякувати Богу, довезли його живого до лікарні. На цьому відео Василь разом з лікаркою та анестезіологом повертаються до стабілізаційного пункту після евакуації важкопораненого бійця. Інколи за добу доводилося вивозити більше сотні бійців, розповідає чоловік. Після прильотів, після вантажних машин, після танків, ти по тій дорозі ти їдеш, ти везеш пораненого. Ти хочеш, вроді, і помалу, бо знаєш, що поранений, і треба швидко. І не можеш швидко, бо кричить до мене анестезіолог, каже, давай скоріше, бо ми можемо його втратити. Ото що саме більше мене лякало, і я дуже сильно того боюся. Те, щоб людина в мене в машині не померла, бо я не знаю, чи я би собі простив таке. Василь розповідає, під час одного з ворожих обстрілів сам мало не загинув. Мені треба було там гроші зняти, я стояв в банкоматі, я виїхав з цього банкомату, і за 15 хвилин прилетіла туди ракета. Я тоді ніч не міг спати. Думаю, як мене Бог уберіг. Нашу розмову з Василем перервав дзвінок. Телефонували його колеги з Лимана, аби привітати чоловіка з 50-річчям. Вітаємо, це з днем народження, нога еліта. Марфа, вітання Партосу. Привіт. Ола. Будь завжди здоровим і хорошо себе веди. З днем народження тебе. Незабаром планує знову повернутися на передову, каже Василь Дрозд. 28 грудня буде нова ротація на січень. Я пообіцяв своєму командуванню, тому що дуже багато поранених і мені треба, я там більше потрібен. За кілька хвилин черговий виїзд до пацієнта у Тернополі. Їдемо. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.